Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі про таке. Протистояти коронавірусу. Яких заходів вжито в Миколаєві? Суд 12 березня оголосить запобіжний захід водієві Range Rover, який в'їхав маршрутку в центрі Миколаєва. Частина депутатів Миколаївської міськради перевірили комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс». З 12 березня миколаївські школи закриють на карантин. Таке рішення узгодили сьогодні члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під час засідання в міськраді. Епідеміологічний поріг у місті перевищений на 2,7%. 12 березня закривається на карантин Миколаївська спеціалізована школа номер 22. Тут навчається 1467 учнів. Станом на 11 березня 391 дитина знаходиться на лікарняному. На сьогоднішній день ми вчора і позавчора призупиняли освітній процес. У нас були такі 5А клас, 5В клас, 1Г клас, 1Д клас. Вони діти там більше 20, там під 30% дітей було відсутніх. Вчора ми моніторили кількість відсутніх дітей. По початковій школі вже було фактично 20%, по 5-11 класам це було 18%. Сьогодні ранковий моніторинг дозволив зробити таке власне рішення про те, що сьогодні в школі вже не було 391 дитину, це 27%. 17-річна Надія Сидорова навчається в 11 класі. У травні цього року складатиме зовнішнє незалежне оцінювання. Каже, на підготовку до іспиту карантин не вплине, займатиметься вдома. Я готуюсь вдома сама з усіх предметів, тому для мене це навпаки навіть краще, тому що я буду мати більше часу приділяти увагу саме підготовці до ЗНО, а не шкільним предметам. Я готуюсь сама, тобто, на жаль чи на щастя, я находжу до репетиторів, тому це досить для мене відповідальна справа, та я намагаюся сама робити собі графік, фронт робіт, які треба виконати, щоб підготуватися вчасно. На час карантину вчителі навчатимуть учнів дистанційно. Юлія Михайлова – вчителька німецької мови. Використовує соцмережі та власний сайт, коли є необхідність спілкуватися зі школярами на відстані. Записує для них відеоуроки та використовує інтерактивні завдання. Мовою префікса «г» – основи плюс закінчення «г». Наприклад, «махен» – «гемах», «кохен» – «гекох». «Іч хабе ді хаусокаве» – «гемах». Учні по-різному є групи 15-18 людей, є цілий клас 28-29. Класів багато, це загалом 7 паралель, 10 і 9. Ми використовуємо платформи Moodle, клас, Google клас мається на увазі, також соціальні мережі, деякі Facebook елементами, так, тому що деякі є види завдання, які краще робити саме в цих програмах і в цих соціальних мережах. І зазвичай я використовую свій сайт, це найтакий перевіреніший варіант, де можна викласти все і отримати гарні результати. Щоб не порушувати навчальний процес, один тиждень карантину дорівнюватиме одному тижню канікул, які мають розпочатися з 1 квітня. Таке рішення прийняли члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На тому тижні окремі класи були закриті у 4 школах – це 26, 12, 35, 22. Вчора ми збирали, моніторили ситуацію щодо рівня захворюваності в закладах освіти. То хочу сказати, що порівняно з минулим тижнем рівень у нас зріс. І з сьогоднішнього дня призупинили освітній процес у зв'язку із перевищенням захворюваності повністю у закладах освіти Академія дитячої творчості і в 27-й школі. Сьогодні так само проводили моніторинг і з завтрашнього дня надіслали клопотання ще 7 керівників закладів загальної середньої освіти у зв'язку з тим, що їм так само у зв'язку з захворюваності на грип та ГРВІ треба призупинити освітній процес. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай розповіла, рівень захворюваності в місті порівняно з минулим тижнем збільшився. За 10-й тиждень по місту Миколаїв зареєстровано 3125 випадків захворювання на грип та ГРВІ.
що на 17% більше, ніж за попередній тиждень. Причому 78,2% це складають захворівші діти до 17 років. Їх 2129 осіб. Серед дітей шкільного віку від 5 до 17 років захворюваність збільшилась на 21% і складає 1252 випадки. Ганновичко звернулася до членів комісії з проханням виділити 5 мільйонів гривень на закупівлю дезінфекційних засобів, безконтактних термометрів та пошив марлевих пов'язок. Питання про виділення грошей мають розглянути 12 березня на сесії Миколаївської міської ради. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Щодо ситуації в області, директорка Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олена Удовиченко поки ситуацію не коментує. Кабмін хоче запровадити по всій країні карантин. Такий план затвердили, щоб уникнути можливого поширення коронавірусу, розповів прем'єр Денис Шмигаль. Запланували також додаткові видатки. Йдеться про 100 мільйонів гривень, щоб, зокрема, докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту від інфекції. Відзавтра на тритижневий карантин закриють усі школи, дитсадки та виші в Київській, Одеській, Вінницькій та Закарпатській областях, Полтаві, Львові, Івано-Франківську, Житомирі та Миколаєві. На квітень перенесуть пробні ЗНО. У комунальних закладах скасують кіносеанси та концерти, закриють музеї. А ще минулого тижня на карантин закрили всі школи та виші у Чернівцях. Відсьогодні на карантин і дитячі садки. У Чернівцях є хворий на коронавірус. У місті обмежили і масові заходи. Частково або повністю їх заборонили у Житомирі, Сумах, Харкові, Львові, Вінниці, Кропивницькому та Тернополі. Відсьогодні з міжнародного миколаївського аеропорту компанія JoinUp скасувала вильоти до Шарм-ель-Шейху через поширення коронавірусу. На всі інші напрямки – без змін. Інформацію підтвердив директор миколаївського аеропорту Федір Барна. Ситуація з коронавірусом. Ви ж бачите, що карантин падає попит, тому що Єгипет уражений. У нас в країні вводять карантин, в місті Київ карантин об'явлений до кінця травня, до кінця березня. Тому так, да, це на розвиток авіакомпанії туроператор. З іншими вилітами все гаразд. Ми поставили питання перевізнику, чекаємо відповіді. Скорочення видатків, покращити якість та збільшити прибуток. Частина депутатів Миколаївської міськради провели перевірку комунального підприємства «Миколаївелектротранс» щодо розтрати бюджетних грошей. У депутата Сергія Карцева виникли питання щодо заробітної платні директору підприємства Володимира Євтушенка. Чекається сьогодні зарплата у руководителя. Я написав 45 тисяч. Це ви сказали, я хочу підтвердження. Принесіть відео. Это одного руководителя. Вот сколько у нас зарплата, то есть со всеми, накрутками и так далее. При зарплате 53 тысячи. При том, что сегодня предприятие, вот мы заходим на АСР, видим эти ободранные стены. А где первое? Владимир Ильич, не перебивай. Окрім того, у Сергія Карцева виникли питання щодо позички, яку раніше брало керівництво підприємства. При зарплаті 53 ви ще берете суд. Елена Григорьевна, выручайте. В том году они не были ободраны, мы только сейчас ободрали. А в прошлом году я обратилась... Вы послушайте! Я обратилась за помощью, чтобы мне на предприятии выдали такую суду за 2 года. На 2 года предприятие выдать такую суду не может. У меня лейкоз крови, я лечусь и в Израиле езжу на... Обслідування, і директор сказав, що мені допоможе в цьому вопросі. Депутат Олександр Бернацький говорить, позичка задля такої справи – благий намір. Можеш не для себе, для того, щоб вирішити. З моральної точки зрення, якраз, я вважаю, що поступок директора, наоборот, дуже серйозний, який підтримав свого руководителя, свого з моральної точки зрення. Сергій Карцев каже, підприємство має скоротити видатки. Директор Володимир Євтушенко говорить, треба модернізувати підстанції, щоб зменшити споживання електроенергії. Підстанції старі і устарівші. За рахунок того, що ми поміняємо рельси на трамваї і перейдемо в іншу систему управління, ми зменшимо, як мінімум, як все те, що робить зараз Вінниця, те, що робить інші, Одеса. Вони переходять від цього старого, вони переходять до нового. Це дає можливість економії, як та машина, Мерседес. 30-го года выпуска и, извините, 2000-го года выпуска. Разница есть в потреблении топлива?
есть. То же самое трамвай. Модернизируются все, ребята. Все имеет свои технические перспективы в этом плане. Это ответ? Это ответ. Про збільшення прибутку Володимир Євтушенко каже, є спосіб, як це зробити. Это убрать с проспекта маршрутки и пустить туда больше количество троллейбусов. И дать больше зарабатывать. Смотрите, тенденция 2018 года, май месяц, доход предприятия составлял тогда то время там 1,4 миллиона. Сегодня доход предприятия составляет уже 3 миллиона. Ну так тариф подняли же. Правильно, тариф подняли. Володимир Євтушенко показав роботу трамвайного депо, де зараз триває капітальний ремонт електротранспорту. Ми перші відкриваємо, ніхто такого не робить. Я до чого нам салон зробили, все ще трамвай ми думали на наружну обшивку. Тому що вже наружна обшивка. Ми і так її частично міняємо, бачите, так? Ми міняємо, вбираємо, тому що вона вже ніяка. Сергій Карцев говорить, керівництву підприємства треба переглянути стратегію її розвитку. Практично ми хочемо сьогодні при тих виділених грошах, яке сьогодні отримує підприємство, перше, щоб вони ефективно використовувалися. Друге, щоб вони за рахунок дохідної частини були скорочені, відповідно звільнилися мільйонів хоча б 40-50 на якісь інші потреби, може навіть цього підприємства. І ось цього стратегічного шляху на підприємство ми сьогодні не бачимо. Ініціатива повинна йти від підприємства, виходити на комісію, після цього на наступну комісію і на сесію. Тоді буде результат, але без голослівних заяв. Група людей, яка загордилася ось цих ось, я навіть не знаю, як їх назвати, щоб не образити нікого, тому що вони всі депутати, вони люди. Вони ж потім, коли це все закінчиться, ці вибори і так далі, вони потім прийдуть і скажуть, слухай, ну ти ж розумієш, це так треба було. Депутат Сергій Карцев говорить, такі перевірки найближчим часом планують зробити Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївські теплоелектроцентралі. Сергій Карцев додає, питання функціонування підприємства і роботу керівництва порушуватиме завтра під час сесії. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Рішення щодо запобіжного заходу відносно Дмитра Прокопенка, водія рейндж-ровера, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якого загинула пасажирка, а також двоє пасажирів та водій маршрутного таксі з травмами знаходяться у лікарні. Оголосять завтра, 12 березня, об 11:30. Про це стало відомо в ході судового засідання сьогодні. Засідання, анонсоване на 15-ту, розпочалось о 15:35. Лікарі, викликані в суд як свідки, не з'явились. Суддя Світлана Гречана зачитала пояснення медиків. Повідомляємо, що вказані працівники вказані час та дату перебувають на робочому місці. Штатний розгляд передбачає цілодобове функціонування комунального некомерційного підприємства Миколаївського обласного центру психічного здоров'я Миколаївської обласної ради за такого заміна вказаних фахівців. І можливості це може мати незворотні негативні наслідки для функціонування медичного закладу. Прокурорка Аліна Жиганурова подала клопотання щодо примусового виклику до суду лікарів та перенесення засідання. Ні з їх листа про причини неявки, ні з тих документів, які вони надали, в яких відображено розвиток події, як саме проводився огляд підозрюваного, це ж таки не відповідають на головне питання, так чи перебував він в стані наркотичного сп'яніння. Адвокат Ігор Притикін говорить, питання про стан сп'яніння учасника дорожньо-транспортної пригоди розглядають під час розгляду справи по суті, а не під час обрання запобіжного заходу. Будь-який стан водія, в якому він перебував під час дорожньо-транспортної пригоди, не відноситься до об'єктивної сторони вказаного злочину, не відноситься до предмету доказування вказаного злочину, а відноситься тільки до обтяжуючих або пом'ячуючих обставин чинення кримінального правопорушення. Заслухавши сторони, у суді оголосили перерву на 15 хвилин. Після повернення суддя Світлана Гречана оголосила про відмову у клопотанні прокурора. Засідання продовжили. Прокурорка просить суд про обрання запобіжного заходу тримання під вартою строком на 60 діб. Аргументує ризиками. Тяжкість покарання, яке передбачено статтею, за якою оголошено про підозру, доводять, що ризик того, що він може переходити з минулої відповідальності, все ж таки має місце. Підозрюваний Дмитро Прокопенко говорить, водійське посвідчення та закордонний паспорт здав до прокуратури. Не бачу аргументів і масло масляне, наговорюють. Паспорти я здав, якщо треба український, також здам. Казали, що я можу здійснити повторний злочин.
здав права. Я бачу упереджене ставлення. Я прошу не позбавляти мене волі. Надали достатньо даних і документів, які підтверджують про належну процесуальну поведінку нашого підзахисту. Він має сталий заробіток, він має постійне місце проживання, він має сім'ю, у нього міцні соціальні зв'язки, як серед родичів, так і друзів, також в тих спортивних секціях, де він займається. Вислухавши сторони, суддя Світлана Гречана оголосила, рішення щодо запобіжного заходу буде оголошено 12 березня об 11:30. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнувся Range Rover і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалося 4 людини, одна з яких згодом померла. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Паростки пшениці, ячменю, сонячника, гороху та різноманітної зелені, а ще їстівні квіти. До півтони мікророслин на місяць вирощує миколаївець Руслан Грімов. Є, допустим, проростки. Є паростки 3-4 дні, паростки, яким вже тиждень, максимум до 2 тижнів, в залежності від культур. Наступна – це коли виходить 2 пари листків, і є бебі-салати – це ще більші рослини. Мікрогрін – це зелень городини, зібрана після пророщування. Чоловік цікавиться технологією вирощування міні-зелені 10 років. Починав з вивчення літератури та перегляду відеоматеріалів в інтернеті. Посівний матеріал використовує сертифікований, як вітчизняний, так і закордонний. Міні-рослини можна виростити самотужки в домашніх умовах. Головне – дотримуватись температурного режиму та регулярного поливу, говорить Руслан Грімов. Врожай збирати через 7-10 днів. Дома виростити 100-200 грам там до кілограма. Вдома виростити 100-200 грамів до кілограма неважко. Можна використовувати торф хорошої якості або кокос. Якщо є в кого дача, можна взяти листяний компост. Воно буде прекрасно рости. Але ж знову ж таки, не весь торф підходить. Мілка фракція не підходить. Треба брати крупнішу, щоб коренева система краще укріплювалась. Хоча, в принципі, паростку все одно де рости. Я якось вирощував на паперових рушниках. Рослинні паростки містять концентровану кількість мікроелементів та вітамінів. Хоча дієтологи однозначно про користь мікрогріну не говорять, розповідає Роман Мазо. Вважається, що в таких культурах набагато більше мікроелементів, ніж у великих рослинах, приблизно в 3-5 разів. Тобто по будь-якому елементі, якщо ви будете досліджувати, це біофлавоноїди, каротиноїди, соланіни, вітаміни групи В, аскорбінка, мікроелементи, такі як кальцій, селен, цинк, будуть знаходитись у підвищеній кількості і, звичайно, споживання їх навіть у невеликій кількості буде добре впливати на функцію кишківника, кровотворної та імунної системи. Сумніву в користі мікрогріну немає, але маркетингова складова перебільшує його значення. По-перше, ці рослини дорогі. Якщо порівняєте звичайні овочі із вартістю мікрогріну, то вийде у 10-20, а деколи в 30 разів дорожче за звичайні овочі. Тобто навіть зараз весною звичайні овочі коштують, ну, умовно кажучи, від 20 до 50 гривень за кілограм. Влітку в 2-3 рази дешевше. То мікрогрін у будь-який сезон коштує від 120 до 400 гривень за кілограм. Це категорія дорого вартісних продуктів. По-друге, звичайно ж, споживання його в великій кількості неможливе. Мікрогрін використовують в кулінарії переважно в якості спецій або прикрас. Додають до соусів, салатів та супів. Це підкреслює смак, говорить кухар Дмитро Волошин. Дивлячись, якого смаку хочете досягнути. Якщо гострий, використовуємо редис, якщо більш солодкий, можна використовувати горох. Естетична складова теж є. Використовується для більш презентабельної подачі. Як говориться, люди їдять в першу чергу очима, а потім вже шлунком. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе.